Насамперед ми були дуже щасливі зростати разом з командою. Бо не кожному дорослому доводиться отримувати такі знання, такі компетентності і вірити в себе. Ми дякуємо за віру, яку ви нам подарували. І хай живе цей проєкт, бо ще багато шкіл і директорів, і вчителів, які хочуть навчатися і змінювати цей світ. Дякуємо. Участь в проєкті «Освітній марафон» – це можливість управління змінами. Наша школа ніколи не працювала в режимі функціонування. Ми завжди намагалися розвиватися, але освітній марафон дав нам можливість таких привести дуже багато нових освітянських кейсів до себе в колектив. Участь у цьому освітньому марафоні дала нам багато і можливостей, і бажань, і те, що ми і робили до цього, і, знаєте, крила з'явилися, тому що нам дуже хотілося змінювати. Дуже цікаві були зустрічі з Римою Зюбіною. Ці моменти, вони нас спонукали на роздуми про те, що життя повинно бути не вчорашнім або завтрашнім, що це життя повинно бути сьогоднішнім. Це проєкт, який дуже-дуже розвинув наш світогляд. Тому що, по-перше, це дуже велика насиченість різними темами. По-друге, це такий різновид занять, який нам надав багато інструментарію нового для нас. Для мене була особиста класна сесія – це Марини Говорухіної. Тому що з комунікаціями ми працюємо і в школі, у нас є курси медіаосвіти. І от ті рецепти, коли вона нам давала – це маленькі такі штрихи, на які ми звернули увагу, і для нас це було дуже корисно. Дуже класна була сесія з психологінею, яка розповідала нам про інклюзивну освіту, що це взагалі таке інклюзія в світі. Тому що коли ми вперше з цим стикнулися в нашій школі, і ми працюємо з такими дітками, так, то дуже важко було розбиратися. Мало матеріалу, мало спеціалістів, які можуть надати допомогу. Більш глобально цю проблему освітила нам якраз Інна Гробенко. Вадик, а в якому класі ти вчишся? Во втором. А сколько? Покажи. Дуже важливо дітям з особливими освітніми потребами отримувати соціальне адаптування. Мені як педагогу і як мамі дуже важливо, що моя дитина може почувати себе рівноправною, отримувати освіту. І я дуже вдячна, що я маю таку нагоду бути і вчителем для нього, і матір'ю. Ми намагаємося допомогти не тільки собі, але й іншим дітям на своєму прикладі, як треба не боятися, що треба йти вперед. Hello, hello. How are you? It's okay? It's okay? Yes. So, and tell me please, what's your name? I don't remember. Name? My name is Дімо. Коли приймали стратегію, ми говорили, що ми розпочинаємо змінюватися. Наразі в людини дуже небагато часу для змін. І ми написали стратегію на 5 років. Сподіваюся, що перетворимо наш заклад освіти в освітні шатли. І сьогодні ми робимо вже перші кроки. Це буде лабораторія вивчення англійської мови за підтримки посольства Сполучених Штатів Америки. 21 учень будуть вивчати протягом 2 років англійську мову. Наразі вони отримають грант, кожен $1000, який буде витрачено на навчання наших дітей англійській мові. В нашій стратегії дуже багато таких лабораторій, і ми зараз працюємо над тим, щоб відкрити STEM-лабораторію, інтерактивний клас, кімнату для медитації, це є в нашій стратегії. Так, тобто ми залишимо ідею, ми знову тут, а тепер
два гуртки, які називаються «Шкільне телебачення» і «Фотогурток». І моє найперше завдання, мабуть, це розвивати в них таке якесь критичне мислення, і щоб вони бачили, що телевізор – це не завжди правда. Дивитися на інформацію з різних боків, вдумуватись, замислюватись над тим, що, як, коли, де, навіщо це зроблено, кому це вигідно. Друга мета – це, звичайно, висвітлювання всіх тих подій, які відбуваються в нашому навчальному закладі, а інколи навіть і в цьому місті, і як ми це бачимо очами саме дітей. Ми віримо, що медіалабораторія допоможе розширити світ для всіх нас, таких різних і особливих. Вони задають той ритм, темп, і дуже прикольно, коли вони пропонують свої такі дитячі ідеї, а потім по-дорослому намагаємося вже утворювати їх, втілювати їх у життя. Їдальню мріяли діти, щоб можна було приймати їжу і відпочивати. Тому ми взяли участь у декількох проєктах. Перший проєкт – це глобальна освіта «Вивчаємо права дитини». За допомогою цього проєкту ми отримали обладнання. І тепер у нас є аерохокей, футбол, є крісла, груші. І діти тут можуть проводити вільний час. Батьки нам допомогли придбати сучасні меблі і використали також ресурси бюджетної сфери нашої міської ради. І вони нам допомогли придбати нове обладнання, новий посуд. І таким чином мрія наша здійснилася. Незабаром у нас наша їдальня перетвориться на простір безпечного харчування згідно принципів ХАЗ європейської якості. Минулого року у нас вперше відбувся такий масовий, дуже класний, яскравий фестиваль. Він так і називався Family Fest. Батьківська наша громада подала заявку, ми отримали грант, і у нас є тут мурал на стіні школи. То це було таке свято для всіх родин. Багато майданчиків, майстер-класи, і танцювальні, і різні майданчики, де діти могли щось і малювати, і робити якісь витвори мистецтва. Тобто тут дуже-дуже багато було різних активностей. І була така загальна, знаєте, атмосфера, що це одна велика родина. Ми дуже вдячні організаторам освітнього марафону за те, що вони розпочали свій проєкт саме шкіл з прифронтових територій, з Донецької, з Луганської області. Зараз Лисичан – це остання станція, куди приходить потяг. Це остання станція українська, і Попасна, і Лисичанськ. Далі, на жаль, поки що України немає, але ми за те, щоб і далі продовжилась робота з підтримки шкіл саме Луганщини і Донеччини.